Скляні, пластмасові та з бісеру. Маріупольці почали закуповувати новорічні іграшки. Одні віддають перевагу хендмейду, інші – магазинним товарам. Що дешевше та де можна купити оригінальні прикраси, шукала Валерія Сімчихіна. Шари, зірки та Діди Морози. У магазинах новорічні прикраси в асортименті коштують від 20 гривень за кульку. Ціна залежить від виробника та матеріалу. Продавець Марк радить купувати набори. Мовляв, так економніше. Тут 75 штук, стоїть він 729 гривень. Це, в принципі, недорого. І тут, бачите, всі шари різні. Ну, звісно, можна підібрати по цвіту, там є такі красні з золотим і сірим. Є у магазині й дизайнерські іграшки, ціни стартують від 100 гривень. Але останнім часом, каже Марк, попитом користуються шари без візерунків. У вас є просто прозрачні іграшки, вони вдома самі їх украшають. Ну, там розукрашують, як хочуть, і вішають собі на ёлку. Скляні іграшки красиві, але непрактичні, вважає Віктор, тому обирає пластикові кульки. Вот эти красивые, они, ну, цвета красивые и сделаны красиво. Есть даже вот эти вот веревочки. А це іграшки зроблені власноруч. Головний елемент – чеський бісер. Виготовлення однієї прикраси займає майже 2 дні, розказує Аліна, донька авторки робіт. Ці вироби дорожчі за магазинні. Средняя игрушечка стоит 120 гривен, маленькая 60 гривен, большая звездочка мы продавали за 160. То есть для изготовления игрушки нам нужен чешский бисер, наполнитель холофайбер и специальные нитки. Иголки тоже специальные покупаются для этой всей истории. Отже, купувати хендмейд чи магазинні прикраси кожен обирає за гаманцем та власним уподобанням. Головне, щоб настрій був по-справжньому новорічний. Валерія Сімчихіна, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».